Розрізняють такі типи речень. За метою висловлювання, речення бувають розповідні, якщо вони несуть певну інформацію, спонукальні, якщо спонукають до дії. І питальні. Для нас підказкою є знак питання наприкінці речення та інтонація запитальна. За інтонацією речення поділяють на дві групи: окличні та неокличні. За кількістю граматичних основ є два. Типи речень. Прості, що містять одну граматичну основу, і складні дві та більше граматичних основ. Просте речення, за наявністю головних членів, поділяється на двоскладні та односкладні. Якщо в реченні наявна граматична основа, що складається із підмета і присудка, це двоскладне речення. Якщо із граматичної основи в реченні представлений лише підмет або лише присудок. Це речення називається односкладним.